Весело і цікаво. Креативно і сміливо. Інформативно. Розважально і пізнавально. Творчо та драйвово. З понеділка до четверга. З 17 до 18. В прямому ефірі. Нова цікава. Розважальна пізнавальна програма. Сьомий поверх. На годиннику 17:02 в прямому ефірі обласного телебачення Галичина програма «Сьомий поверх». І в студії вас вітаю Олена Гарощук та Станіслав Павлів. Доброго дня усім. Нарешті сонячного дня, я можу це з радістю сказати, бо ці вже дощі набридли. Але сьогодні приємний сонячний день. Я теж всім хочу побажати доброго і позитивного дня, тому що завтра вже синоптики нам обіцяють дощі. До речі, ви знаєте, до нас наближається вже листопад місяць. Хтось зараз дивується і скаже, тільки жовтень почався, а я вже говорю про листопад. Однак саме от оцей проміжок часу, от зараз до листопаду, ми маємо можливість з вами підготуватися до зустрічі цього дивного і, як на мене, дуже такого, знаєте, на характер недоброго місяця. Бо крім того, що він з дощами, з холодом, він ще до нас приходить з дуже поганим настроєм. У дуже багатьох людей в листопаді місяці депресія. Я не хочу говорити про депресію як про хворобу, а про наш душевний стан. Отже, ми вже від сьогодні повинні себе налаштовувати так, щоб вже, знаєш, гідно зустріти і не піддаватися листопаду місяцю. Колись давно, а це дійсно було давно, один відомий режисер київський театральний сказав мені таку річ. Коли у мене поганий настрій, каже, у мене для цього є дві зброї. Я тоді, каже, обов'язково спілкуюся з людьми старшими і з дітьми. Старші люди дають мені відчуття гармонії і спокою, а діти дають мені енергію і надію. І саме тому сьогодні в нашій студії обов'язково будуть діти, які неодмінно нам додадуть з вами сонячного настрою. Ну, старших людей ми не запросили, однак в нашій студії будуть доволі цікаві люди. Мудрі і досвідчені, які дадуть нам спокою оцього. Ну, так сподіваюся, може навпаки. Але те, що ми отримаємо багато цікавої інформації, ми вам гарантуємо. І, звісно, я думаю, що це дуже слушна порада від тебе. І вона мені, як кажуть, знадобиться, я нею скористаюся, як мати хороший настрій. У мене є свої фішки, навіть секрети. Але хочу сказати про історичний календар, який ми завжди теж згадуємо, тому що ти про свій говориш календар, я про свій історичний згадую. У мене нема свого і твого історичного. Є один суцільний історичний так, календар. Але ми завжди чомусь ділимося отакі. Давай так, ти той календар, а я буду той. Тому сьогодні я розкажу про історичний календар. В 1920 році, а саме 7 жовтня, Оксфордський університет прийняв жінок, тобто дівчат на навчання прийняв дівчат. І не одну, не дві, а сотню дівчат прийнялося. Тобто, розумієш, можливо, якийсь почався феміністичний рух, що вони одразу всі поступили на навчання. І я думаю, що ще потрібно нагадати, що в 1765 році, 300 років тому, народився Міхал Огінський. Я, до речі, не знав, хто це такий. Мені Олена сказала, як ти не знаєш, хто такий Міхал Огінський, тому що це був польський граф, один з претендентів на королівський престол і автор відомого полонезу. Я одразу в Ютубі набрав, послухав цей полонез. Ну, як кажуть, я чув про нього, але не знав, що це саме Міхал Огінський. Цей полонез був «Прощання з батьківщиною». Я думаю, що якщо ви не знаєте, обов'язково зараз зайдіть в YouTube-канал і подивіться, і послухайте цю музику. От я не хочу ображати Станіслава, але я просто наскільки я переконуюсь, що сучасні молоді люди, ну, такі враження взагалі відірвані від всього того, чого навчалися ми з вами. Так, я маю на увазі людей давай, мого покоління. Ти знаєш, коли виходить 12-й айфон? От ти знаєш, коли буде 12-й айфон виходити? От 13 жовтня буде, до речі, презентація, тому ти теж про це не знала. Кажуть, ми один одного з тобою тут є, щоб бути в темі. Ти мені пояснюєш те, що було колись, а я тобі наперед. Саме тому створюємо такий, бачиш, як ти казала, старші спілкуються з молодшими, і є енергія, і оцей досвід один одному передаємо. Саме я це сприймаю. До речі, 13 жовтня в Івано-Франківську відбудеться одна цікава подія, про неї ми поговоримо дещо пізніше. А ось ти згадував про польський королівський престол, так у мене для нас з вами, галичан, є доволі цікава інформація теж про королівський престол. Отже, 7 жовтня 1253 року на престол
Королівський, піднімався князь Галицько-Волинський Данило Романович. Для цієї церемонії йому була надіслана корона не ким-небудь, а папою римським Інокентієм IV. На превеликий жаль, ні могила нашого короля Данила, ні корони на сьогоднішній день іще не знайдені. Вчені шукають, є якісь там довідники, є якісь літописи, вони намагаються шукати. Є одна з таких версій, що корона була розпилена і десь вона похована в якихось храмах або костьолах на території Польщі. Ну, навіть сьогодні вчені-дослідники в пошуках цього скарбу. Однак 20 березня 2009 року в Києві була представлена копія цієї корони. І от виникає питання, а звідки ж художники і ювеліри довідалися, як виглядала ця корона? Виявляється, що є збережений портрет сина Данила Галицького, Юрія І, де він зображений в короні. І всі думають, що це саме та корона. Вона... Ти так сьогодні часто згадуєш слово «корона», вона вже в носі чихається. Ні, так, тому що це така, ви розумієте, це ж наш з вами король, і ми повинні такими речами пишатися і знати про нього дещо. До речі, оця корона, ну, зокрема, оця копія, яка була зроблена, вона важить 3 кілограми, і вона усіяна діамантами, величезним рубіном і перлами. Це не просто коштовності, кожен з цих камінь, він мав певну символіку. І Інокентій IV, коли надсилав цю корону Данилу Галицькому і робив його королем, визнавав його королем в Європі, це ж не просто так, а тому що Данило зумів призупинити монгольське іго і не пустити в Європу. І це була така, оцей престол, це була така нагорода. Отже, рубіни, що це таке? Рубіни – це могутність, успіх і перемога. Перли, вони додають людині, як би так сказати, людина може протистояти певним якимось звабленням, розумієш? Допомагає їй не зваблюватися на якісь певні... Протистояти спокусі саме. Спокусі, так. А що до діамантів, то це, звичайно, вони свідчать статок. Про це вчора можна навіть було спілкуватися статок людини, і підкреслюють, що ця людина має відношення до вищого суспільства. Знаєш, про це набагато цікавіше говорити з тією людиною, яка про це знає набагато краще за нас. Тому сьогодні ми в студію запросили Василя Іваночка, директора видавництва «Лілея НВ». Доброго дня, пане Василю. Пане Василю, ми знаємо, що ваше видавництво, яке дуже дбає за популяризацію наших місцевих письменників, поетів і не тільки. Скоро святкуватиме ювілей. Ми про це пізніше поговоримо, але вже давай про Данила Галицького. Але ми знаємо, що ви випускаєте і книжки історичного значення. Чи були у вас щось, якісь книжки, збірки, які пов'язані із Данилом Галицьким? Дивіться, 5 років назад ми зібрали товариство однодумців, яке так і назвали Галич, і вирішили максимально популяризувати наш центр Галичини. Адже ну, наші 3 західні області входили в Галичину, а де центр Галичини? Звичайно, що в Галичі. Тобто це місто, яке дало назву всьому нашому регіону. І, на жаль, воно зараз перетворюється, перепрошую, в село. І навіть коли ліквідували зараз районну раду, ну для мене це був жах. Я би казав, ні, верніше, галицька назва Галицького району залишилася, тільки то, що я думаю, що керівництво району буде в Івано-Франківську. Як було би здорово, якби керівництво району відбувалося в Галичі. І взагалі, якщо говорить потім про об'єднання не тільки районів, а областей, то я би був прихильником, щоб всі західні області зібрати докупи. Нехай, але центр зробити новий в Галичі. Так зробили, як Астану, наприклад, зовсім на рівному місці побудували столицю. Отак я би вважав, що якби ми хотіли поважати свою історію, свою давнину, то було б дуже незле, якби ми от область так і назвали Галицькою і пробували відновити славу давнього Галича. Стосовно цього, що хочу сказати, що ми 5 років назад започаткували збірник наукових праць «Галич», який так і називається, і під редакцією професора Волощука, професора Прикарпатського університету нашого, Мирослава Волощука. Цього року ми вже готуємо 5-й номер, адже ми раз в рік видаємо збірник наукових праць і запрошуємо всіх цікавих авторів не тільки з території України, там Польщі, Чехії, мадяри дописують,
І щороку намагаємося такі презентувати. Паралельно ми випустили другу серію, таку «Галич-2», в якій намагаємося в рамках цього збірника видавати спецвипуски такі. Ну, найцікавіші розвідки про Галич, які колись були раніше. От ми Пеленського взяли, переклали з польської на українську і перевидали. Або сучасні розвідки про Галич, і причому незалежно авторів яких. І перевипускаємо. Так що, от недавно в нас вийшла книжка, бо мене просили, щоб я новинки приніс. От автора Тору Сенго, тобто японця, який цікавиться Галичем. Хай буде соромно нашим галичанам. Так. Він, правда, написав мадярською мовою, ну, на венгерській, декілька праць. Він ще живий, йому біля 70 років він святкував якраз. І ми хотіли його запросити на презентацію. Єдине, що от перебиває, ну, не тільки в мене, то по всьому світі така проблема, що через цей коронавірус, ну, через цю хворобу не можна запросити і зробити, ну, нормальну презентацію, нормального автора, який з задоволенням би поїхав, вже готовий приїхати, і він дуже втішений, що в Україні вийшов ну, переклад його книжки, його розвідки про наші стосунки з мадярами, ну, його розвідки про Галич. А так, яким чином, до речі, ви довідалися про от його цю книжку, і ну, він, хто взяв, переклав її? Він в наукових колах відомий, Тору Сенго, він писав на мадярській мові, він писав окремі статті розвідки свої, там 5 чи 6 він їх написав. Він в Угорщині живе, так? Ні, він живе в Японії. Японії, так? Так. Просто, якщо я не помиляюсь, в нього дружина венгерка. Так, і він, але він якраз нашою територією цікавиться, і він, ну, в цьому світі, ну, от вибрав собі тему Галича. І про це, ну, оскільки ми займаємося цією темою, про це довідався, звичайно, Волощук. Йому видалися ті праці цікавими. Ну, ми ж вишукуємо все, що є найцікавіше на тему Галич. І він попросив, щоб перекласти його праці. Той люб'язно погодився, і Волощук переклав з мадярської, ну, на нашу мову. І ми видали це як окремим томом для поціновувачів. Добре, щоб, ну, я думаю, що з японцем ми ще зустрінемося. Так, він ще приїде. Головне, щоб він довго жив. Ну, а так як у них дійсно там довгожителів дуже багато, у них хороший клімат, хороше харчування, так щоб ми довго жили, дочекалися. Мені сподобалося, що це єдина нація, яка за мету собі не ставить якісь ілюзорні досягнення там сільського господарства в лапках чи ще чогось такого, а яка ставить собі за мету, щоб за якийсь там проміжок 5-10 років, щоб в них було 5 мільйонів жителів, яким понад 100 років. От я це вважаю, що це достойна мета для країни, і вони роблять все, щоб саме так було. Стосовно японців. Отже, але ми про Галич. Так, звичайно. Паралельно щойно вийшла книжка Федункєва «Оборонна архітектура Галича над Дністром». Насправді він писав про Галицький замок, Старостинський замок, така в нього була в синій обкладинці книжка, яку він доопрацював, десь рік він її доробляв, і ще додав до Галицького замку оборону самого міста Галича. Федункєв входить в наше товариство Галич, і я думаю, що ця книжка для шанувальників Галича буде... Пане, ну, воно, звичайно, ж, теж ми так розуміємо, що це документальні речі, так? Що він там, напевно, ссилається неодноразово на певні якісь літописи, документи, джерел, де він це все брав. Тобто, я так розумію, що це не для великого загалу читачів все-таки ця книга, а більше для людей-науковців, для істориків, напевно, вона більш цінніша. Так. А для звичайної людини, вона би, напевно, можливо, хотіла, щоб це в художній формі там було все піднесено. Розумію ваше питання. Просто дивіться, от, може, я чуть-чуть вернусь, ну, перескочу до іншої теми, а потім вернуся до Галича. От ми в місті, такий науково-популярну серію має «Моє місто», де ми збираємо самі різні цікавинки історії по історії нашого ж міста, їх перевидаємо і популяризуємо, щоб наші містяни, наші співмешканці знали історію свого міста, ну, більш глибше, щоб вони захоплювалися тим, ну, шукали якісь такі родзинки. От і ми нещодавно, вже, щоб не зупинятися потім на цій темі, останнє, що ми видали, це спогади Островського, який був студентом в 1884-1889 роках, був гімназистом нашої гімназії, де тепер морфологічний корпус. І як тоді виглядало гімназійне життя, він тут описує, ми це переклали з польської, воно, ну, я думаю, що сподобається. Так от, це ми робили таке науково-популярне видання. Галич не дозволяє, щоб ми на такому поверховому рівні. Галич – це наша глиба. Це, я думаю, що це той важіль, який заставить нас поважати себе як націю. Що ми не випадкові, що в нас була держава, що в нас була сильна держава, що всі ці наші сусіди дивилися, ну,
на нас, як на центр Всесвіту, як на Новий Ватикан. Зараз знаходилися певні науковці, які хотіли б повернути нам королівство. Як ви на це дивитесь? Ви б хотіли, щоб наша територія була королівством, і щоб ми знайшли якихось нащадків, можливо, я не знаю, яких уже короля Данила Галицького, і щоб відновити у нас теж королівство? Монархію. Монархію, так. Ну, знаєте, мені все рівно, в який спосіб в нас буде політичне управління. Чи в нас буде президент, чи король, неважно. Я хочу, щоб наші люди також жили 100 років, і щоб не масово, там, кажуть, що вже більше 10 мільйонів виїхало, а щоб навпаки шукали в своїх прізвищах закінчення українське, щоб гордилися, що я також українець. І щоб американці мріяли, ну, за українські гривні поїхати і побувати в центрі Всесвіту. Я мрію, щоб ми збудували таку державу. І незалежно якого політичного устрою. Ви знаєте, на рахунок того, щоб гоноруватися, що ти українець, то мені здається, що в українців це закладено. Ми пишаємося тим, що ми українці. Мені так здається все-таки, що дуже багато людей завжди визнають, що вони українці. Але від того, ну і що? Ну ти українець, а держави нема. Не все так легко, як ви кажете. Насправді, ну, якщо є така велика кількість людей, які бажають втікнути з цієї країни, значить є проблема. І в третьому колінні вони ще, можливо, згадують, що вони українці, а далі ні. Ну, в нас тут є недавній досвід. Ми програли війну полякам в 19-му році, так? І наша інтелігенція все виїхала в Відень. Ну, бо до того Відень був нашою столицею. І в Відні виходило, якщо я не помиляюсь, 54 газети на той час українські. Газети. Там було маса українських товариств. А що зараз? Нічого. Ноль. Зараз там невеличка громада, яка взагалі не пам'ятає, що відбувалося. Я думаю, що так само буде в будь-якій діаспорі. Вони просто плавно стають громадянами, ну, тої держави і не більше. І якщо в нас зараз випала честь чи шанс стати в історії господарем, ну, в своїй державі, то мені, ну як, найбільше, що мені не подобається в цій всій ситуації, коли люди шукають особистого благополуччя, а не добра нашої держави. Вони забувають, що їхні батьки, діди тисячоліттями гинули, щоб ми мали свою державу, і мріяли, щоб хоча б дійсно декілька днів пожити в цій державі, то ці люди шукають собі легкого хліба там і йдуть в тих країнах, які вже відбули всі ці революції, перебудови і так далі, щоб там себе реалізувати. Бо тут ліньки, бо тут там злодії, чиновники, там ще щось. Якби, ну, виїжджають не, перепрошую, алкоголіки, наркомани, виїжджають активні люди, активні громадяни. Якби вони цю енергію, що вони там досягають якихось висот, приділили тут, можливо, це був би повільніший шлях. Вони саме, ну, якщо ці люди, якщо ви кажете, саме ті, які вони є активними, і вони розуміють, що тут вони цього не досягнуть, чому вони їдуть, якщо вони справді от такі активні? Вони ставлять на важіль, що їм важливіше, чи своє особисте я, чи своя держава. І виграє він, тобто патріотизм стає вторинним. Так, ну, пане Василю, значить, вони мені не цікаві, просто вони мені не цікаві. Але мені сумно, що така велика кількість в моїй країні таких людей. Пане Василю, щоб нам не закинули, що ми з вами нашу програму перетворили в політичну, тим паче, що ми хоч з самого початку хотіли наших глядачів налаштувати на якісь позитивні речі, бо зараз дуже багато цього всього. Знаєте, нещодавно робили якісь там дослідження і виявили, що наше телебачення, наш найбільший глядач в процентному відношенні – це жінки, яким 40 і більше. Тому в мене зразу до вас запитання, чи ви випускаєте ви щось для такого читача, для жінок? І як, на ваш погляд, що, ну, зокрема, наші івано-франківські жінки полюбляють читати? Ну, дивіться, в мене немає якогось такого чіткого гендерного поділу, ну, але такий вік – це приблизно, перепрошую, мій вік, хоча вже, може, вже до піку вашої параметрів підходжу. Я якраз займаюся, основна моя робота – це видання сучасної української літератури. Я друкую авторів, які, на мою думку, ну, популярні, цікаві, модні, як правильно сказати. І, в тренді, так? І мені приємно, що Франківськ став саме тою меккою, яка дала, ну, там, добрих декілька десятків авторів, яких, ну, якими може гордитися не тільки наше місто, наша держава. І от навіть ті ж наші сусіди-поляки, я пам'ятаю, на одній зустрічі казали, ну, звичайно, якби нам, бодай, там була як ідея,
ми були на спільному форумі такому, і вони просили, там видавці з Польщі просили, кажуть, давайте ми тобі дамо наших найпродвинутіших авторів в обмін на твоїх. Там. Ну і просили Андруховича, Іздрика, Прохаська. Я кажу, ну вибачте, але моя місія, моя мета – це пропагувати українську літературу, а не тут бавитися перекладними виданнями. Кажу, то без мене знайдуться люди, які з'їдять ваші гроші, щоб тут популяризувати вашу літературу. Вони добре підпили, і тоді кажуть, добре тобі, під час потім фуршету. І потім, коли прийшли, каже, добре тобі задавати такий тон. Каже, якби нам, бодай, одне таке прізвище, каже, та ми би тут світ, каже, на вуха поставили. А ми, на жаль, маємо то, що маємо. Тобто вони не дихають від наших авторів. Ми просто це не цінимо. Ми себе, на жаль, не цінимо. Чи як? Ми кожен сам по собі самодостатні, а коли збираємося докупи, на жаль, держава не виходить. Наші якісь вади, не знаю, Бог зна, з якого покоління вилазять. Ну, але це вже знов я... Проболюче. Дивіться, якщо ще про Галич пару слів, про те, що ви запитували. От я недавно видав, приніс з собою таку серію листівок, набір про Галич. Там, де вибрали такі найоптимальніші об'єкти, ну от якщо ви захочете подорожувати, от, ну Галич поряд, куди поїхати, що побачити. І самі основні об'єкти, які треба, чи що треба знати про Галич, ми їх перевидали, щоб ви собі могли, придбавши набір поштівок, могли знати елементарні речі, які найцікавіші є в Галичі. Ну, так популяризувати туризм. З іншого боку, ми хочемо зараз, от я вам розказував про цю другу серію, де ми японця видали, Тору Сенго, але ми також започаткували третю серію. І там от я якраз віддав друк Антіна Лотоцького «Галицько-Волинська держава». Тобто максимально просто, він колись для історії України для дітей робив. І я стикнувся з тим, що прості галичани хочуть популярну історію, найпростішу, як це правильно сказати. І я хочу також започаткувати серію про Галич книжок максимально доступних. От як Кирпикевич писав про Галич. Ну, такі, що ви читаєте, там за пару хвилин ви прочитали, ну там нехай за півгодини, і у вас самі такі образи залишаються в пам'яті, і ви вже хочете там побувати. Я думаю, що це, мені здається, було б найактуальніше, тому що, відповідно, після цього людина може вглиблюватись і читати от такі більш документальні. Просто це різного рівня це. Ми почали зі збірника наукових праць, потім почали його серію про Галич, а тепер в нас там проєктів з десяток є різних про Галич, щоб якось популяризувати його. Ну, але це ми вже всю передачу тоді зробимо про Галич. Давайте я, якщо ближче до художньої літератури, що я скажу? Недавно, 19 вересня, було 50 років Тимофія Гаврилєва. Він давній наш автор, він також франківська, хоч зараз мешкає у Львові. Ну, там, якщо забрати франківських авторів, то Львів стає нецікавий в літературі, не хочу образити Львів. Ви патріот? Ні, чому? Отже, я йому пообіцяв, що до його ювілею я видам цю книжку. Ми презентації ніякої йому ще не робили. От «Небо над хмарами», от в нього є, вийшла найновіша, це така збірка оповідань, де він розказує, як він подорожує світом, які свої емоції про це все розказує, як його там запрошували на різні заходи, фестивалі і так далі. От ми таку йому подарункове видання Тимофія Гаврилєва, серйозного франківського письменника, от видали. Це для цих жіночок, які біля 40. І ще я маю таку серію, в мене була ідея видати серію таку «Майстри української прози», де зібрати 10 письменників сучасних українських, які, твори яких вже стали класикою, фактично. І 10 творів класиків, які читаються зараз, так якби це автори сучасні писали, якби сучасні автори тільки щойно написали ці твори. У мене задався такою метою, тому що ми ж фактично не знаємо нашої класики. Ну, на жаль, коли ми в школі вчилися, то я більше тоді російську літературу любив. Вони так уміли підібрати ті твори по віку, по уроках, що їх легше сприймалося. Ви знаєте, ви не один такий. І коли я такі речі кажу своїм знайомим, вони жахаються. А я кажу, бо так була українська література піднесена нам, що ти її просто ненавидів. Там або хтось замерзав, або когось в очереті вбивали, або таке постійно, одне стогання і сльози. А російська була зовсім іншою.
От і в мене така ідея, що якщо, наприклад, чоловік не цікавиться літературою, а тут ні з того, ні з цього хотів познайомитися, чи приїхав якийсь іноземець, що собою являє сьогодні сучасна українська література. І я от йому хочу запропонувати в перспективі 10 книжечок, такий джентльменський набір, 10 – це небагато і немало, і щоб вони не були значно великі за об'ємом, бо він буде лінуватися їх читати, ну, мушу на це також звертати увагу. І хочу від лілеї запропонувати свій джентльменський набір творів. От першим я видав Андруховича два романи, потім «Прохаська непрості», тепер «Лишегу» був видав «Тепла вохра», ну і четвертим я видав «Кожелянка», от щойно перевидав «Дефіляда в Москві». Саме цей твір і саме «Кожелянка» я от хотів зробити четвертий. Так що от він недавно вийшов в нашому видавництві. Ну, книжка про те, що би було, така як битологія, як це називається. Він у нас фактично засновник такої течії в нашій у сучасній українській літературі. Що було б, якби в Другій світовій війні виграли не москалі, а, наприклад, німці. І тут, як загони Шухевича святкують дефіляду перемогу над Росією на Красній площі. Я ще навіть розмістив тут ілюстрації, як над Кремлем повісили були наші... Жовто-сині. Та, замалювали їхню зірку в наші кольори і повісили таке цей. Ну і, якщо ще про художню сучасну літературу чуть-чуть, то, що ви вже говорили, що цього року, 13 жовтня, через тиждень, грубо, нашому видавництву це він казав, що буде презентація чергового айфону, а ми хочемо сказати, що 13 жовтня вашому видавництву виповниться 25 років. І, звичайно, ви планували це дуже грандіозно і цікаво відсвяткувати не тільки для себе особисто, для своїх колег, друзів, письменників, але загалом для всього Франківська і не тільки. Однак ми розуміємо, знову ж таки, що такі зараз обставини, що це неможливо зробити на загал такий великий. Але все-таки святкування відбудеться. Ну, в вузькому колективі я, звичайно, подякував авторам. У мене яка була ідея, щоб запросити 25 письменників, ну, моїх колег, з якими я вже працюю весь цей час, щоб вони написали есе, кожен своє есе на тему, що для тебе важливо в житті. Бо я думав, ну що, от, чим я можу бути корисний для держави, справді, в такий складний час? Війна, коронавірус, ну, всякі неприємності, от, ну, і як з цього випутуватись, і на що звертати увагу? Ну, і запропонував таку, от, як дехто мені каже, банальну тему, але мені було дуже цікаво, що, ну, яку відповідь, який есей запропонують мої колеги. І цих 25 есеїв я зібрав під одною плодинкою, так, і, ну, видав таку книжку «25 есе про головне». Так що, на жаль, не зможу похвалитися, що ці всі автори зберуться за одним столом і про це все порозказують. Ну, через те, що ви сказали, через ці хвороби. Але книга така вийшла. Я думаю, що вона буде цікава пересічному обивателю, як хто зреагував і як, що для кого важливе. Справді, це 13 жовтня – це вже не за горами, це вже наступний тиждень, так? Так. Отже, все-таки, де ваше святкування буде відбуватися? Чи воно буде дійсно не для загалу, і тому ви... Ні, на жаль... Нікого ви не запрошуєте? Так, ні. Ну, так, розумієте, когось запросити, когось не запросити – це також неправильно. Запросити всіх і зробити в сучасний момент, я вважаю, що це ще гірше, ніж когось не запросити. Ну, оскільки ми повинні розуміти, в який час ми живемо, і спонукати людей до масових заходів, ну, неправильно. Все ж таки треба своєю країною чемно перебути цю епідемію. Але кожен івано-франківець може приєднатися до святкування, придбавши цю книгу. Ну, можна так сказати. Так. Ми думали, що, можливо, ми окремо на телебаченні зробимо презентацію, де кожного по черзі будемо запрошувати, і хтось буде щось розказувати, ну, чи про свій есей, чи загалом на цю тему, чи, може, там по декілька людей ми будемо спати. Це теж, до речі, і зробимо таку невеличку, там, ну, там декілька цикл, декілька передач таких, де ці цікаві люди про це поговорять. От, як це все відбувалося, адже, ну, я не хочу, ну, виглядати тут месією, але ж багатьох цих людей я вперше друкував, до того вони там чи не писали, чи я потратив максимум зусиль, щоб вони стали такими, якими вони стали. Тобто мені не шкода за весь цей час, за цих 25 років, я вважаю, що я свою місію, яку планував, зробив. Ну, я не кажу, що я закриваю двері, ні, звичайно. Так, просто
як це кажуть, завжди питають, от як би ти, якби вернути час назад, чи ти би робив те саме? Звичайно. Та, мені... Пане Василь, ви знаєте, я ж пам'ятаю, бо це вже при мені ваше видавництво створювалося, і я пам'ятаю, як це все потихеньку ви розвивали, то на сьогоднішній день аж не віриться, що за цей проміжок часу, скільки у вас уже видано книжок, скільки навколо себе ви об'єднали цікавих, талановитих людей, а це свідчить тільки про одне, що ви людина на своєму місці, людина, яка любить літературу, яка цінує таланти українські, робить все можливе, щоб про них довідалися їх читачі. У мене є ще одне питання до пана Василя. От просто я дивлюсь на ті листівки, вони мені здаються цікавими, але чи є вони, скажімо, в електронному форматі, що саме ви якось для... Тому що сучасне покоління, воно все ж таки хоче більш мультимедіа, або ж дивитися десь в інтернеті і переглядати. Можливо, у вас якась така є збірка десь, де в інтернеті можна переглянути? Тому що це потрібно придбати, я так розумію, десь купити. Відповідно, після того вже можна розглядати це все. Чи у вас є якісь такі в інтернеті ці моменти? Дивіться, у нас є наш сайт, де ми намагаємося це рекламувати, але ці листівки – це є сучасні листівки. Ми якраз це хотіли подати, щоб кожен може прийти і собі сфотографувати. Ми просто акцентуємо, які об'єкти в першу чергу найважливіші, що конче ви будете знати, що це Галич. От, і що таке Галич. Я ще інше, що збираю колекцію старих поштівок, яким по 100 і більше років. І також дякуючи одній жінці, ми перевидали таку серію, але в мене є там, не знаю, щоб я не помилився, десь понад сотню старих зображень Галича, то ми також намагаємося і їх популяризувати максимально, і ілюструвати ними наші видання. До чого я веду? Просто, скажімо, в соцмережах, зокрема в Інстаграмі, зараз дуже набирають великої популярності місця, де наречені їздять робити фотосесії біля якихось пам'яток. Тобто, я думаю, що в Галичі є такі місця, де можна робити звичайно, фото. Колись Пастернак, як розкопав Успенський собор в Крилосі, в давньому Галичі, і там знайшов Ярослава Осмомисла саркофаг, то тоді таке паломництво було, що поляки злякалися, і вони навіть заборонили, щоб поїзд в Галичі зупинявся, бо так люди з всіх сторін їхали. Тоді ж фільм зняли, от Дорош зняв фільм, як старий січовий стрілець приходить, він сліпий і мацає, обмацує гріб, і там складає присягу. Пластуни ходили масово присягу складати тоді біля Успенського собору. Таке паломництво було, я зараз таке просто навіть не наблюдаю. І всі газети світу фактично це все описували. Просто наше покоління фактично цього не знає. От це треба донести, чому така гордість, чому ми зараз не знаємо. Ідея, може, непогана, я, може, прийду і виставлю всі ці поштівки також, щоб на сайті там, чи, як ви кажете, в Інстаграмі, можна було, по крайній мірі, їх всі глянути. Мета була не заробити, в нас мета видавати цю серію, популяризувати себе, заставити людей любити свою історію. Поважати себе, іншими словами. Пане Василь, велике вам спасибі, що ви до нас прийшли. Ви надзвичайно цікава людина. І, звичайно, того формату, який в нашій програмі, цього замало. Але я знаю, ви не вперше і не востаннє на Галичині. Я думаю, що, можливо, і інші програми вас теж будуть запрошувати, а у вас завжди є з чим прийти і що розказати. Отже, ми вітаємо вас з наступаючим святом. Натхнення вам творчого, залишайтеся таким, як ви і є. А наша програма триває, і за кілька хвилин в нашій студії нові гості. Як мінімум раз на місяць в кожному будинку згадують про те, що забувають вимкнути світло у ванній, про комп'ютер, який працює цілодобово, про старий ненажерливий холодильник тощо. І після оплати рахунку за електрику постає питання, як економити електроенергію і відповідно гроші. По-перше, завжди вимикайте світло, коли виходите на довго з приміщення. При виході з будинку вимкніть з розеток всі побутові прилади, окрім холодильника. Яскравим прикладом безглуздої витрати енергії є вимкнений телевізор. По-друге, купуйте енергоефективні побутові прилади класу А. Завдяки цьому економія електроенергії в кінці місяця буде очевидна.
Замініть лампи розжарювання на енергозберігаючі. Вони не тільки економлять електрику, а й служать 5-8 разів довше. Частіше мийте лампи, плафони та вікна. Бруд і пил знижують освітленість приміщень на 30%. Щоб заощадити електроенергію, правильно використовуйте побутову техніку. Кип'ятіть стільки води, скільки потрібно в даний момент, і своєчасно видаляйте накип у ньому. Не допускайте нагрівання холодильника сонячними променями і не ставте його біля плити або батареї опалення. Своєчасно розморожуйте та ніколи не ставте в нього гарячі страви. Під час просування намагайтесь починати і закінчувати процес просування речами, що потребують низького температурного режиму. Тоді останні хустки і косинки можна гладити вже вимкненою праскою. А пральну машинку завантажуйте згідно з інструкцією. Занадто велике або дуже маленьке завантаження не дозволяють економно витрачати електрику. Кондиціонер вмикайте лише тоді, коли закриті усі вікна і двері. Інакше кондиціонер буде охолоджувати інші приміщення. Любі друзі, великі і маленькі франківчани та гості міста! Щиро запрошуємо вас до Івано-Франківського академічного обласного театру «Ляльок» імені Марійки Підгірянки, де ми разом з вами помандруємо у чарівний світ казки. А там живуть добрі і злі чарівники, красуні принцеси, маленькі гноми, вірні песики, веселі зайченятка, хитрі лисички та простакуваті вовчики, де добро, мужність, відвага завжди перемагають. Наші вистави можна переглянути щонеділі о 14-й годині. Ми чекаємо на вас, друзі! Продовжуємо програму «Сьомий поверх». Нагадую, що ми в прямому ефірі. Ну, наразі пан Василь не встиг це зробити, і зараз я виконаю таку головну місію і зроблю маленьке оголошення. Геннадій Гриценко, графік. Завтра його особиста виставка відбудеться в художньому музеї о 15-й годині. Це, до речі, соратник, друг Панаса Заливахи. Я думаю, що його роботи будуть доволі цікавими. Виставка теж доволі цікава, тому якщо маєте бажання в осінній день навіятись чимось прекрасним і красивим, то завітайте завтра в художній музей. О 3-й годині відкривається його виставка. Ну так, але сьогодні ми говоримо зовсім не про це, тому що ми вже про це з паном Василем поговорили. А сьогодні хочу нагадати, що Міжнародний день листонош і Міжнародний день ввічливих людей. Ну, таких, як ми, і таких, як сьогодні до нас завітали. Знайомтеся, учасники театральної студії «Зернятко» та їх керівник Марія Бойчук. Доброго дня всім! Привіт. Ну давайте зразу, якщо день яких дітей, не дітей, а людей, ввічливих. А хто такі ввічливі? От за якими ознаками ви можете зрозуміти, що людина ввічлива? Хто буде відповідати? Мікрофончик у кого, Станіслав, у тебе? Так, звісно. Хто б хоче відповісти? Хто, от за якими ознаками можна визначити, що людина ввічлива? Ні, можете сидіти. Це не школа. Всі свої. Це людина, яка, по-перше, добра, вміє комусь допомагати. Такий, як ти. Так. Ну, наприклад, от подивись, наприклад, мені не потрібна була від цієї людини допомога, а я кажу, він такий ввічливий, от по чому я можу визначити, що він ввічливий? Він мені ще нічого не зробив. Нічого мені не допоміг, а я кажу, такий він ввічливий. Якщо бо не він може не вам допомагати, а, наприклад, іншим може бути культурним, завжди своє прибирати, не смітити, як інші люди, як в нашій країні. А хто у нашій країні смітять, так? Так. А хто саме? Неввічливі, ну, напевно, люди. Та підлітки, як інші деякі дорослі люди такі. Ага, а тільки ви, діти, нічого не робите поганого, тільки підлітки роблять і дорослі люди роблять погане, так? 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 Ти так думаєш? Ні. Добре, спасибі, мені сподобалася твоя відповідь. Хто ще хоче нам сказати, хто такі ввічливі? Як тебе звати? Міла. Мілочка, ну? Ввічливі люди також мають бути милосердні, вони мають бути культурні, вони мають добре себе поводити і вони мають показувати, що вони розумні люди.
Зрозуміло. Ваша думка нам зрозуміла. Мені здається, що ти не знаєш, просто розпитуєш, як квіти мають бути вічливі люди. Ні, ну, звичайно, просто такий день, і, звичайно, мені цікаво. Знаєте, я, наприклад, по чому завжди орієнтую, що людина вічлива. По-перше, коли людина заходить в якесь приміщення незнайоме, ось, наприклад, ви прийшли до нас на телебачення, так? Мені здається, що ви вже повинні з кожним, кого ви тут бачите на телебаченні, ви повинні з ними привітатися. Ви зі мною згідні? Так. І тоді вже, о, це вічлива якась людина прийшла, бо він тільки переступив поріг і зразу сказав там «доброго дня» і посміхнувся. Ви зі мною згодні? Так. Добре, давайте тепер поговоримо про ваше навчання. Зараз будемо говорити про те, що ви робите в своєму драматичному гуртку. Але наразі ви вже приступили до навчання. Приступили? Ну чого ж мовчите? З задоволенням йшли до школи чи ні? Так, задоволенням. Точно? Так, з задоволенням пішов до школи, тому що мене ця дистанційка дуже замучила і... На телефоні дуже важко вчитися, якщо телефон розрядиться вже. Так, але ви всі дуже полюбляєте сидіти в гаджетах, в телевізорі, в комп'ютері. Ви це все полюбляєте і вам це набридло? Чи ви вже просто хочете до книжок, до вчителів? Я, якщо чесно, не дуже сильно люблю так в телефоні сидіти. А, тобто ти вже такий не сучасний, не любиш більше книжки. Можна так сказати. Так? Добре, знаєте що, розкажіть нам, будь ласка, тому що ми ж не маємо, наприклад, з Станіславом таких дітей, нам просто зараз цікаво, як відбувається у вас навчання. Ви ходите в масках, не ходите, де ви їх одягаєте, де ви їх знімаєте? Хто нам на це буде питання? Міла, наприклад. Ми ходимо без масок, а вчителі ходять в таких спеціальних щитках. Деякі вчителі в масках, а деякі в щитках. Можуть класні керівники бути без щитків і без масок. А ті, що там ходять по різним класам, мають бути в масці або в щитку. Угу. І викладачі чітко дотримуються цих вимог, так? Так. А діти ходять без маски. Чи старшокласники ходять в масках? Без маски. Без маски. Тобто вам дітям дозволили ходити без масок, так? Так. А якусь дистанцію ви дотримуєтесь, якихось дотримуєтесь дистанції, так? Особливо тут. Особливо зараз, тут. Так. Наразі ви сьогодні такі всі красиві прийшли в українському вбранні. А чому саме в українському? Не всі. Не всі? Угу. Ми прийшли в українському вбранні, тому що це як ми ж вийшли в ефір, мали гарно вдітися. І ви обрали для себе українське вбрання. Ми сьогодні з Станіславом на початку програми говорили про осінь, про те, що наближається листопад. Я не знаю, як ви, діти, чи ви це відчуваєте, але дорослі дуже часто в цей період відчувають якийсь сум, смуток, безнадію. Як на вас впливає осінь? А ви відчуваєте якісь... Закутуєтесь в пледики, закутуєтесь, сідаєте, какао п'єте, чи як? Кожного у вас є побажання? Осінь, вона трошки робить... Депресивна. Сумна, ні? Не сумна? Вона весела, тому що з дерев падають різнобарвні листочки, які зранку, сумного ранку, холодного, нам піднімають настрій. Уявляєте, як зовсім по-різному ми сприймаємо. Так, ми, наприклад, бачимо, що з дерев падають там ворони, там синиці, а у вас листочки. Коли листочки падають, каже, о, дерево вже відмирає. А діти це сприймають зовсім по-іншому, що вони можуть зібрати листя і щось з нього зробити, так? Добре, наразі передавайте мікрофончик і розказуйте нам, що ви зараз, в даний момент, робите в своїй театральній студії. Я так розумію, що ви вже теж скучили за зустрічами, так? За якимись репетиціями. Хто хоче відповідати? Знаєш, що я одне помітив, що ніколи буде незмінно, що завжди в театральній студії хлопців менше, аніж дівчат. Дівчат завжди. Хлопці, це добре чи ні? Вам приємно, що багато дівчат є? Давай так відповідає та людина, в якої є мікрофончик, бо їй просто важко зараз буде передавати. Так, ми тебе слухаємо. Ми дуже скучили. Дуже скучили за цим гуртком. Через карантин ми сиділи вдома, але нам роздавали різні завдання. Вчити віршики скоромовки. І створювати етюди. Тобто вдома, так? Ви створювали етюди, ви їх якимось... І ви потім, коли прийшли, почали показувати, так? Так. А хтось може нам тут показати зараз якийсь етюд? Так.
О, можна. Давай. Я так розумію, що це безслівний, так, етюд? Так. О, шик. Як тебе звати? Я звати Вадим. Вадим, давай нам щось покажеш. То без мікрофону. Тобі не треба мікрофончик, я так чи розумію. Чи потрібен? Ні. Не потрібен. Ні, я безслівний. Як так, професійний. Я здогадуюсь, це фартух, так? Так. Угу. Мені це дуже нагадує гру крокодила, як завжди граю, і потрібно відгадати, що ж. Щось він там сипить, мішає, він, напевно, щось буде пекти. Якийсь тіст. Угу, мені теж так здалося. А уяви собі, що він зараз м'ясник, який зараз там нарізає там свиню, а ми не розуміємо. Там він плош. Ні, він дійсно щось, бачите, розкатує тісто. Може, піцейола, ні? Так. О! Все, ми вгадали. Все, наразі досить. Хто ще нам покаже? Будь ласка. Виходьте на майданчик і показуйте. Давайте етюд знахідка на таку небезпечну тему, як ми з вами проговорювали. Міла, виходь. Ви вдвох? Етюд називається знахідка, так? Ви? Так, гуляєте. Обходьте до камери. Та підходьте ближче сюди, в цю сторону, щоб камери не брали. Так. Не випадайте з кадру, йдіть сюди до центру. Угу. Угу. Це ви телефон знайшли? Телефон знайшли? Ну, якщо б телефон, вони б один знайшли. Ой, ну це надто складно було зрозуміти, але нічого. Хто ще нам щось покаже? Спасибі велике. Хто? Ну що? Так, друже, ти в нас найактивніший. Я думаю, що ти теж маєш що показати. Чи ні? Чи можливо тобі потрібен мікрофон? Та ні, не треба. Юра, ні, на етюді не потрібні мікрофони. Павло. А ти зараз повинен розвернутися не до нас, а до камери. Туди. Ви знаєте, в театральному інституті дуже теж багато на першому курсі обов'язково вчать етюди. Але теж відображають завжди або якісь неживі предмети. От, до речі, Борисюк. Віталій, так, якого всі знають як чоловіка Ольги Сумської. От я пам'ятаю, це незабутнє. Він показував ганчірку для підлоги. Це було щось неймовірне. Як начебто його витягають з відра, викручують і потім кидають на підлогу. Дуже часто показують тварин. Хтось з вас може якихось тваринок відобразити нам зараз, показати? Мавпочку. Ні, ні, хто? Ні, так? Ні, так, так, так. Саша, ти ж можеш. А ми будемо гадувати кого? Шимпанзе. Ні, це якась мавпочка. Мавпочка. Горила. Мамда. Саша, розверни. Горила. Це, напевно, шимпанзе, ні? Ну, правильно, мавпочка. Мавпа. Ну, породу ми там не визначили, шимпанзе. Ні, я просто це мені нагадує зранку в душі, мене я так, коли забуваю рушник, теж так от витираюся. Міла, тільки не забувай, куди треба працювати. Треба працювати на камеру. Дітко, лисичка. Мені це цілком нагадує гру крокодила, де потрібно відгадати. Давай, що ти, Павло, ти вже був. Давай інші дівчатка. Добре. Хто давай. Хоче? Давай. Софійка також. Давай, Софі, виходь. Ну, бачите, як в кожному колективі є надто активні, а є менш активні. Чому? Софійка, ти вороною була. Пташка. Ворона. Це птаха, так чи ні? Чи це якась... Я не розумію. Це не птаха, це птаха, тому що вона клює, це можливо... Вона якась така надто елегантна, щоб сказати, що це курка, але... Хто ти? Ворона.
Ворона. Ворона більш активніша. Тут така панська ворона, якась міська. Ворона, яка тут ходить у нас на майданчиках, гуляє, напевно, біля ратуші. Пані Марія, в мене одразу до пані Марії. Скажіть, як ви зібрали таку чудову групу з таких активних, таких маленьких, але вже талановитих дітей? Ми знаємо, що ви вже не перший рік керуєте, так? Це дітки, які у вас від початку, чи ви кожного року набираєте нових? Кожного року нових. І я от зараз розкажу, вже 20 років нашому колективу, як я працюю в школі. Цього року рівно 20 років. Тож, я набираю і першокласників, другокласників, третіх і четвертих класів. Вони з минулого року, ми з ними вже поставили виставу таку, бо з першими ми тільки граємося, ми так адаптуємося в школі. З другими класами ми вже робимо там такі більш складніші вправи, можемо сценки якісь робити, а з третім і четвертим класом ми вже таку повноцінну постановку робимо в школі. І ось вже беремо участь і в конкурсах, і виступаємо, їдемо з благодійними виставами. Це вже така повноцінна у нас вистава. І ось це диплом якраз за минулий рік. Ну, цього року, на жаль, ми ніде не виступили. Але ця вистава у нас готова, «Сон, мрія» або «Казка зеленого гаю». І ось таке запрошення у нас було на виставу. Ми на кожну виставу робимо запрошення. І якось так сталося, що вже з 2003 року ми займаємо в різних фестивалях такі почесні місця. І вже вийшли також, і двічі виступали і брали участь у всеукраїнському фестивалі «Казка у гаю». Це у Львові проводиться. Цьогоріч нас також було запрошено, але фестиваль мав відбутися в червні, а потім перенесли на вересень. І в вересні, як ви знаєте, червона зона була, ми не змогли поїхати на цей фестиваль. Ну, звичайно, для акторів, особливо, які щось вже наробили, мають якусь виставу, і вони дуже прагнуть опинитися між глядачами. Тому що для кого ж це все робиться, так? Хочеться почути реакцію глядачів, чи вони там тупають, чи аплодують. Наразі, ну, така ситуація складається, що поки що ви повинні творити без глядачів. Але я думаю, що це все рівно для вас доволі цікаво, тому що ви відкриваєтесь один перед одним, так? Раптом відкриваєте в собі якісь таланти, про які, можливо, раніше і не здогадувались. Взагалі, хтось з вас вже дивиться в своє доросле майбутнє? Ви хочете бути акторами? Чи це ви просто для загального розвитку ходите? Хто хоче на це запитання відповісти? Будь ласка. Я буду актором, тому що мені дуже сильно подобається вивчати якісь там віршики, всякі тексти, оповідання. І я дуже люблю зніматися, так, відео там, фотографувати. Ну, то це я думаю, що ти, можливо, ти пробиваєш місце на Галичину. Ні, це фотографуватися, мене. Я перепрошую. Фотографуватися – це модельки роблять. А актора місія – уміти перевтілюватися в того чи іншого героя, зрозуміти його і перевтілитися в зовсім тобі незнайому людину. Як тобі здається, тобі такі речі будуть даватися? Ну, думаю, що так. Бо я вже зрозуміла, що ти вже готовий бути зіркою, щоб тебе фотографували на глянцеві журнали, але для цього треба щось зробити. Я розумію. Ти розумієш. Ну, а ти готовий на такі випробування? Ну, можна так сказати. Можна, так? Хто ще хоче стати майбутнім актором? Дайте мені, будь ласка. Давайте оцього хлопчину в білій сорочці. Я дуже хочу стати актором, бо це дуже гарна професія, дуже провинута. І вона дуже відома. Я хочу стати актором, бо мені дуже сподобалась ця професія. Бо ти, коли на сцені, ти можеш перебороти свій страх перед... Якщо в тебе страх сцена, то ти його можеш перебороти. Ти так думаєш? До сих пір, коли десь на сцені, в мене є страх, я не знаю, як ви вчитеся переборювати цей страх. Бо я навіть коли виходжу на сцену, я хвилююсь. Ви хвилюєтесь чи ні? Ні. А ви знаєте, що я, наприклад, була свідком того, що от людина, яка все прекрасно знала свою роль, виходила на сцену і раптом цепеніла, не могла жодного слова сказати. Тобто, ну, сцена не дає можливості, ні, вона, можливо, і дає, але до цього потрібно бути готовим. Так? Так. Так.
Добре, я так розумію, що ви хочете бути актором у першу чергу, тому що це дуже популярна професія сьогодні, так? Я так розумію, що більшість з вас хочуть бути кіноакторами. Але... Знаєш, мені здається, вони не хочуть бути акторами. Мені здається, що більшість сучасного покоління хоче бути блогерами. Чи все ж таки акторами? Ні? Є такі, що проти, не хочуть? Це комусь не подобається з вас? До речі, пані Марія, коли ви вибираєте п'єсу для постановки, так, стає питання розподілення ролей. Яким чином ви розподіляєте ролі і чи не ображаються ваші вихованці, що їм не дісталось той чи інший образ? Це потрібно їх питати, бо вони теж Це теж, напевно, дуже делікатне таке питання, болюче питання для вас і для них. Ні, ніхто ніколи не ображається. У мене був такий випадок, що дитина не хотіла грати негативну роль, оце як правило. Хоча в професійному театрі завжди актори навпаки хочуть грати негативну роль, бо вона якась така характерна і не такі дуже вони ідеальні. І прийшлося з нею просто розказати так і так. А що це найкраще ти зіграєш роль, якщо ти увійдеш в ту ситуацію, в ті обставини. І я бачу, ви знаєте, інтуїтивно ти відчуваєш, яку роль може зіграти та чи інша дитина. По їх настроях, по їх реакціях, по їх такій комунікабельності. І я думаю, що всі, кому я дала роль відповідно в цій п'єсі, в цій виставі, то всі задоволені. Можливо, десь якась і маленька, але я їм пояснюю. У нас інколи бувають заняття, де ми можемо цілі заняття проговорити. Про ті самі страхи, от ви зачепили, чи актори, чи наші учні бояться, чи мають вони страх. І вони розповідають, які в них страхи, і вони захоплюються цим. І мені здається, що тим самим вони знімають той страх. Страх сцени, ще там хто павука, хто мурашки боїться. Ми про це все говорили. Так. Ми говоримо про мрії наші. Як гарно мрію здобути, як далі, що треба робити в своєму житті, щоб мрія збулася. Мені здається, що цей гурток наш дає якусь впевненість дитині. Бо дехто приходить, а я це не зіграю, або є якісь сумніви. Повірте, навіть у батьків деколи такі були ситуації, що мама каже, моя дитина така скута, вона нічого не зможе. А потім, коли вона розкривається, коли мама бачить ту дитину, то вона сама не вірить, що це її дитина виступає. Пані Марія, наша програма підходить до завершення, але я знаю, що дітки підготували якісь цікаві побажання, я так сподіваюся, не тільки для нас, але й для наших глядачів. І в нас залишається 2 хвилинки, я думаю, ви впораєтесь за цей час і скажете свої добрі слова нашим глядачам. Так, давайте мікрофон тоді. По черзі говори, Юра, і передавай ось так. Тільки швиденько, бо у нас дуже обмежений час. Зустріч з друзями. Ми бажаємо зустрітися з друзями, так? Так. Вадимчику. Перегляньте фото з відпусток. Коли вам сумно, так. А я вам побажаю наші любимі глядачі займатися спортом. Так. Перечитайте улюблену книгу. Так, коли вам сумно, так. Послухайте веселу музику. Зробіть добру справу. Вийдіть на прогулянку у парку. Часто усміхайтеся. Знайдіть час на хобі. Так. Випийте каву із смаколиком. Зателефонуйте близьким. Велике вам спасибі за такі гарні поради. І робіть добрі справи, адже добро завжди переможе зло. Так, справді надихають оці дітки на сьогодні. Все, велике вам спасибі за те, що ви сьогодні прийшли. Я думаю, що нашим глядачам не хоч маленьку, але усмішку ви викликали на обличчі. Всім бажаємо вдалого, спокійного, затишного, гармонійного вечора. Зустрінемося завтра на телебаченні Галичина о 17 годині. До зустрічі. До зустрічі. Па-па.